Що змінилося в цій країні? Що змінилося після Майдану? Я хочу, щоб кожен з вас висловив свою думку про те, що відбувається в нашій країні. Я думаю, що з болем серця ми слідкуємо кожен день за тими подіями, що відбуваються. Ми слідкуємо за діяльністю нашого президента, за діяльністю Верховної Ради. І бачимо дуже багато недоліків в їх роботі. Я хочу, щоб всі, хто тут є, висказалися, щоб ми прийняли резолюцію і направили їм, щоб вони відчували, що в нас є активна громада в місті Ківерці, що в нас є громадяни, які переживають за долю нашої країни, і що влада знаходиться під контролем. І якщо вони не будуть відстоювати інтереси нашої держави, інтереси народу, то ми знову прийдемо до них і вкажемо їх на їхнє місце. Так, прошу бажаючих, хто хоче висловити? Ківерчани, я хочу сказати, що ми з великою надією чекали на нашого президента, на обрання нового президента, який нам обіцяв закінчити АТО, як вони його називають, за считані хвилини і дні, там, години. А що він, прийшовши до влади, зробив? Об'явив перемир'я, давши можливість бойовикам, терористам закріпитися на нашій території, Росії, додатково підкріпити їх танками, мінометами, градами. І тільки після цього почати так значить, з ними боротьбу. Недостатньо було двох днів, щоб розібратися, що з нами ніхто не збирається сісти за ці переговорів. Далі, які переговори з терористами? Послав Кучму. Хто такий Кучма? Ми всі пам'ятаємо. Від імені президента поїхав перемовлятися з бандитами-терористами, які гвалтують народ, вбивають, катують. Це політика нового президента. Далі, яка в нього кадрова політика? Набирає собі в свій апарат одних мільярдерів. Керівник апарата мільярдер. Національного банку мільярдер. Зараз в адміністрації президента за силовий блок буде знову відповідати мільярдер, який ніякого відношення не має. Ми що, це йому маємо отак мовчати і дивитися, що він вичворяє? Незаборонена комуністична партія, партія регіонів, які є практично посібниками і фінансистами цієї війни. Не ведеться ідеологічна боротьба. Люди самі в інтернеті відстоюють інтереси держави. А держави не видно. Де наша держава? Де ті люди, які отримують величезні кошти, зарплатню, щоб боротися з бандитами і терористами? Тепер наш штаб. Є в нас армія чи нема? В одному штабі сидять одні зрадники, агенти Росії, які здають всю інформацію, абсолютно не проводиться реорганізація керівного складу в армії. Розкладаються кошти. Недавно повідомлення, 60 мільйонів крали, які були виділені на закупівлю мінометів. Розкрадені сотні мільйонів, розібрана зброя, самольоти, танки, бронетранспортери, розкомплектовані. Де дії прокуратури? Де дії? Можна самого президента, щоб ви так себе не напрягали. От я тільки не зрозумію одного. Президент 3 тижні при владі. Ви 4 місяці з лишнім. Які справи Махніцький відкрив? Стоп, ви зайняли всі ключові посади. Я не маю партії «Свобода». «Батьківщина», «Удар», «Свобода». Ви все зробили для того, щоб Крим віддати без єдиного пострілу. Ви все зробили, щоб почалася ця біда на Сході. Ви тільки що сказали, президент обіцяв. Коли ви довели до цього, то, можливо, він і обіцяв, а вже після вас так швидко, за 2 години, а то припинити було неможливо. Ви зараз стоїте тут таким оратором, що зробили? Де прокуратура, де міліція, то? А де ви були?
Ну де ви були? Ви перестаньте устраювати цей цирк. Оцей розподіл влади. Програли вибори. Будь ласка, заспокойтесь. Буде цей президент нормальний, час покаже. Буде ненормальний, теж час покаже. А ви хочете сказати, що це нормально, оце все? Тепер я вам дам відповідь, де я був. Я був на Майдані. Я був тут. Ми проводили тут організацію влади. Знаєте, в народі існує така приказка, хороший парень не професія. Я вам ще раз розкажу, ви мене не перебиваєте. Будучи на Майдані, можна сідати в міністерське крісло. Я його вислухав, це питання. Маю право на відповідь? Нема про що говорити. Це з вами нема про що говорити. Ви чого сюди прийшли? Ідіть сюди. Куди ви втікли? Сюди йдіть. Ідіть сюди. Я вам дам відповідь. Ігор Євгенович, дайте відповідь. Не кричіть, а дайте нормальну відповідь. Чого кричати? Ви ж не дослухали до кінця. А вимоги до Верховної Ради в нас що, немає? Так в мене ще більше вимог, ніж у вас. Ви що думаєте, що в мене до свободи нема претензій? Чи до батьківщини, які влаштували ко... Почніть з себе! Так при чому тут себе? Ви маєте персонально до мене якісь претензії? До вас ні. Так про що мова? Я говорю, що ці партії, які в нас прийшли зараз і в Верховній Раді, так само негідно себе ведуть. Вони не можуть... Захопивши владу, навести елементарний порядок, призначити вчасно виконавчу владу. Не можуть навести елементарний порядок всюди. Це... Не можуть заборонити комуністичну і партію регіоні. Оце претензії до Верховної. Верховну Раду треба розпускати. Це одна з перших вимог, які, я рахую, повинні бути в народі. Так, прошу, скажіть це своє слово. Шановні ківчани, я бачу, що у кожної людини є власна думка, це і непогано, так, але, на жаль, нас черговий раз обдурили. Чому обдурили? Якщо проаналізувати і глянути, то в суспільстві нема багато партій, це на папері записано 100 партій. А насправді є дві партії. Партія господарів життя і партія інших. Ото ми сьогодні всі інші зібралися, і, на жаль, у нас немає єдності. Ми починаємо претензії пред'являти один до одного. Та не може, Василю, не може бути претензія в нас, тому що немає в нас важелів, в нас немає ні заводів, немає ні телебачення, ні інших засобів масової інформації, ні ресурсів немає, так? Але дивіться, розбудову держави на чиї плечі звалюють? На наші плечі звалюють, так? Сьогодні, як заглянеш в інтернет, наш заступник, начальника обласної міліції, на руці носить 50 бронежилетів. Це не моя видумка. Загляньте, написано, хіба не можна за 100 гривень годинником, таким як в мене, обійтися, обов'язково 50 бронежилетів. Сьогодні новий міністр оборони вже зарасніло в інтернеті, їздить на автомобілі за 600-700 тисяч гривень. Ви що, для чого зробилися, щоб говорити, в кого які їздять? Ну чекай, що за людина? Значить? Зараз вийдеш і будеш говорити. Ото провокатор, вічно провокаціями займаєшся, значить, і прийшов сюди. Вийдеш зараз, будеш говорити, дай людині слово сказати. Дивимося, правильно Ігор Євгенович сказав. Хто, значить, править бал? Господар життя, мільярдер або мультимільйонер? Звісно, значить, вони ж пов'язані бізнесом і в Європі, і в Росії. Хіба вони будуть за нас дбати, хіба вони будуть за нас думати, то справа тільки в наших руках. Значить, дійсно, якщо ми ж будемо так сваритися, один до одного претензії пред'являти, а тут не можна прочитати отой смітник, ківерційський сайт, як його відкриєш, це смітник, значить. Тобто нас лобами стикають щодня, щоб ми між собою билися, а вони свої проблеми вирішують. Бронежилети із Польщі. Я як прочитав, виявляється, що і на цьому бізнес робить. І хто робить бізнес? Хасан, прізвище, це не Іван, не Федір, не Петро, а Хасан робить бізнес. Його напарник продає, значить, ці самі бронежилети терористам. Значить, хто більше заплатить, тому і платять. От де біда, значить.
Дивіться, приклади розвинутих демократичних держав, та сама Ісландія, якщо в них біда, вони моментально націоналізували все те, що дає прибуток. А ми навіть на рівні району не можемо те, що сьогодні надає найбільший прибуток наш ліс, не можемо там порядок навести. Я вже не говорю про корисні копалини, про нафту, про газ, вугілля і все інше. Так, монополія всіх розвинутих державах на горілку, на тютюн державна, у нас щось приватна. Я акціонер Володимира Волинського консервного заводу, 2000 акцій маю. Їду на завод, власник цього заводу, міський голова Луцька Романюк. Дивлюся в березні його декларацію, він 12 мільйонів заробив, маючи 51%. Акції з нас сміються, а вас 1000 баранів, маєте 49% акцій, 16 років, ніхто ні копійки не платить. Де та інформація, що тих з 12 мільйонів Романюк перекинув мільйон на розбудову держави, починаючи з армії, силового блоку і так далі. Нема. Ото поки в нас не буде, шановні колеги, єдності, не йдімо на цю дешеву оцю наживку, так? Нас вже почекають вас стикати лобами. А ми з вами працювали скільки років і для людей працювали. Я хочу, щоб ми між собою не сварилися, а свою увагу, свій гнів спрямували на справжніх винуватців тих проблем, які на сьогодні існують в державі. І не винен там Ігор Євгенович, я чи ви, чи кожен, чи третій, четвертий. Ми свою справу робимо і дай Бог нам всім здоров'я, щоб ми надалі працювали на розбудову держави. Не сваріться, покажу, винуватець не тут. Не серед нас. Прошу, вам слово.